Кролики нет. Что? Всем доброго дня. Приехали в Ковилівку. Тут вистава така. Голубів, Ковилів. Які ціни по цьому поставі? Поставі є 150. Пара, так? Пара. 200. Недовго, ну. 150. Кінги 800. Кінги? Кінги 800. 800 пара, так? А кролики? Кролики. Великі? 800 теж. Крилишки. Жариться. У червоні бублять. Ні. Кар'єр? Я йому кажу, у мене бере голову, я не порядку. Німці. Скільки кар'єри? Заїжджає. А за німці? Тисячу хоч ти, хоч ти. Я колись таки мав німці. Столука від Макрія. Пальні німці. Кольца є все, що хочете. Кормушки. Певно, я пізно приїхав трохи. Павун чи то павунка? Павунка. А це я забув, як це називається. Вінський підговор. Так. Що по чому? Павунка 300. Павунка 300, це по 200. Пара цих поштових що? По 20. По чому? А? По чому ці поштові? По 100. По 100, так? Молоді? Я не знаю, то купили. Угу. Понятно. Дякую. Ох, козички, які файні. Не бійтеся, що? Ох, немець. У чому пошта? І такі я мав колись жовті. У чому? 400 гривень, а жовтопасі. А жовтопасі? 500. 500, так? Жовтопасі дорожче, так? Так. Ти що, хочеш купувати, бо я закриваю? Ні, закривайте. Показати. Німці скільки? 1000 і більше. Котрі дорожчі, білі чи ті? Сікані. Як то правильно? Сікані, правильно, так? Так. То... Сікані дорожчі, так? Так. Тигрові. Тигрові, так? Так. Скільки вони? Півтора. Півтора, білі 1000, так? Так. Дуже файно. Що, збирається сьогодні? То на яку годину було? На 8. О, то зранку. На 8. Дуже сонячно. То треба було ось зранку. Так? Рано то було ще. Я не знав на яку годину. Було багато? Було дуже. Кажуть, що було зранку це. О, дуже роз'їхається. Толік вже поїхав. Знаєш, що зрання було фейс? По чому пошта? Продано. По чому? А, то не пошта, то знак ще.
Чи ти одно поставив? 2 гривні штука. А то що є? Краснодар, це пошта. Краснодар? Пошта. Пошта по соці, а ті Краснодар? Так само. По соці, так? Павуни ваші чи ні? Кажу, павуни ваші? Ні. Так, тут є. Пошта, що це? Пошта німецький став? Треба буде собі купити. Що тут німці? Німці. По чому німці? 800 гривень штук. 800 штук, так? Дякуємо. Теж є німці, чого мені ох, це файно. Скільки ці німці? 1700. 1700. Дивіться, які красавці, а? Треба було рандом казати. Пошта по чому? Яка? Та ці сі. Це жовтопасі. Жовтопасі скільки? Жовтопасі. Жовтопасі скільки? 350, даєш? Я не купляю, я так піднімаю. Ціни би знали. Файно. То що вже роз'їхається. О, кролики є. Собачки, що це таке? Що за погода? Лабрадори. Лабрадори? Так. По чому? 150. По 150. Це з прививками обидві прививки. То що, два песики чи що? Два песики. Лабрадори, кого цікавлі? Можете сказати номер? 068, 62, 06, 125. Кого цікавить, собі наберете чоловік. Файні песики. З прививками вже... З паспортом, родословним повністю, всі документи. А саме звідки ви? Косів. З Косів. Було 7 щенків, лишилося 2. Ясно. Дякую. Вже пізно, ну, хлопці. Що, немає? Їду додому. Що то, німці? Німці. По чому німці? По 500. За штуку по 800 які. Як які, так? Які найдорожчі? Ті сікані? Сікані, так. Довгі сікані. Так. Шимлі називається. Так, шимлі. Так. О, це я правильно. Це дуже файно. Шекі, що кажуть. Шекі, шимлі, хто є? Ти коли смав? Червонопасі, червоні, сині. Давно вже від цього відійшов. Коли ще заведу. Тут чого розкатися? Я вижу, пізно. Треба було раненько. А пошта по чому? Чи що це пошта? 100 гривень штуки. Я вже коли зроблю головняк, туди наберу собі голубів, але молодих понабираю. Ти нам казав важко, це що важко? То вже рік прийшов, так? Дуже, рік прийшов. Головняк не побудував, куди я їх? Поможемо? У мене там на стріх, поможете? На стріху коти залазять. Тепер вже все знизу, вже не залізуть коти. Але... То я так зробити би не було, якось закритий повністю. Треба дивитися за цим, за голубами. Це треба дивитися, не закритий. Слідкувати. Кажете, що це о 8 годині був початок. Ну, це ті літають, ні? Ну. Ну, маю на увазі, що можна льоти давати. Давати, скіл. А чого білі каучу, ні? Білі теж літають, але... Що вони слабші каучі, що... Чого ж всі такі виграють більше? Так? Це неправда. Ці ведромони, взагалі. Парень. Класні. Дубутали віхають, це хоч трошки буде. Гіди, нічого нема? Цибулька. Бурка десь по 5 тисяч гривень. Зараз вони сідають. По чому дудиші? Тисяча. Тисяча пара? Знаєте, як ці називаються глупи? Агарани. По чому? Це не продається. Не продається? Так. Да. Чички. Ох, як це.
камера є. Витягайте на камері, буряни. Павуни є? Камера з запізненням. По чому павуни? Білі ті? По 200 пар. По 200 пар, так? А жовті? Жовтих тільки самішка. Я влею. Ви збирайтеся. Ми не спішимо. А де ті поїхали? О, дудиші є. Файні, по чому дудиші ті? О, хрень. Дійсно. Які ціни на ці дудиші? Хто тут? Ваші? На дудиші? Так. Але пішли. Це 1200, півтора і 800. Тепер на ті з'ярчик. Файні. Тепер на ті з'ярчик. Скажете свій номер, може когось буде цікавити. А? На пам'ять знаєте? Куди хтось? Ні, на камеру. На камеру? Тернопільська область, місто Борщів. Номер телефону? Звати Михаїл. Номер телефону? Кажи його, я не пам'ятаю. Давай я подію. Скажи, що? А це пішли на зльот. Зараз скажете нам. Андрій ту білу питайся, що бачу ту білу. Це все додому летить? Ну, а що біля є, Андрій, це що, саме? Класно, пускай. Ну, зараз. Чого ж щось зараз? Я знімаю, як ви пускаєте. Пускаєте? Дайте перший їх, пускати? Я не знаю, як ви пускаєте. Що хочете за неї? Каже чоловік. Сотку. Сотку. 25. То що ти? Ну, зараз далі прилетить. Назад. Ні, полетіть. Додому полетіть. То ви звідки? Возьмемо. Що, далеко? Ні, що далеко? Що це? Ні. Це ні. Це я вділено. Подивись, як тут добре нахте. Записуйте номер. Диктуйте. 096-68-56-804. Це власника цих дудищів, так? Да. Чоловік продиктував. Голуби. Помаранці. Кого цікавить? Я за дудищів. Це за дудищі номер чи за які? Так. Це що, не дудиші? Дудиші. Помаранці. Кого інтересує, дзвоніть. Разом добре, з дякую. Приїжджайте до нас. Ролики є. Що це, серебро? Серебро. По чому? А той? Що то є? Побідниці голуби. Голуби. Вася, це добре, ти дякую. Чи ні? Вася, а хто? Пізно я приїхав, але вже. Пізно. Хоч ти трохи. Ти коні співаєш, так? Так. Я не думаю, що навіть тут і кобили. Вам теж. Я ж тобі не рано розраховував за це. Так, я забутав, заплатив. То вже розходиться, все роз'їхало. В чому кролики? Кролики? 250? 300. 350. Що це, Каліфорнія чи? Так. 350. А що це, а такі за кролики, ця пара? Це поміч. Самець голубий баран, а саме Каліфорнія. Каліфорнія з голубим. Багато є кроликів, ні? Так що... Така то виставка. Козелівці була, але ж було краще, але... Дуже пізно приїхав.